про те, що розповідав, вже знав, але для керівників громад, для представників громад, мабуть, інформація цікава. Я не буду конкретизувати, тому що локація державного партнерства, вона там, де я був, вона передбачає собою певний алгоритм присутності в цьому бізнесі громад, а той представник заводу, який хоче будувати, планує будувати на території там чи Полтавської, чи Черкаської області, це власне бізнес тієї компанії, яка хоче зайти з інвестиціями. Тобто це трішки не державне приватне партнерство, але в принципі інвестиційний такий клієнт для громад, який би хотів власне кошти. Але локація сама передбачає собою спільну діяльність бізнесу і громад в кінцевому результаті зароблення коштів, отримання прибутку і працевлаштування представників і жителів тих громад, які проживають на тій чи іншій території. Тобто це новий такий етап для розвитку громад. Він на Полтавщині, ну я не пам'ятаю зараз аналогів, і не можу сказати, хто вже їх реалізовував, тому що алгоритм дещо складний. І фахівців з цього напрямку, ну, мабуть, недостатньо. І таких форумів теж недостатньо на цьому етапі. Це передбачає собою участь громад не тільки, скажімо так, людьми, це не тільки територія, це не тільки комунікація, а це ще фінансова складова. Не так давно в Полтавську область приїжджали інвестори будівництво сміттєсортувального заводу. І от якраз їхня пропозиція являє собі класичне державне приватне партнерство. Коли залучається громада, яка бере під державну, під місцеву гарантію кошти, вкладається підприємство і, ну, фактично чекає прибутку. Так, є певний термін реалізації цього проєкту, але саме головне, громада в процесі, громада, окрім ПДФО, там де працюють їхні люди, ще повинна отримати в ідеї прибуток. Але, як тільки що правильно сказав представник однієї компанії, що якщо це про партнерство, то громада повинна а. Отримувати прибуток, б. Нести ризики, коли прибутку не буде, тобто брати участь у збитках.